Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Протезування в Україні безкоштовне, та чи відповідає воно сучасним вимогам? Будемо дізнаватися від гостей, які вже є сьогодні у нашій студії. Мар'яна Логунова, заступниця директора Центру протезування та ортезування без обмежень, та Ірина Ткач, інженерка-протезистка Дніпропетровського державного протезно-ортопедичного підприємства. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. Справді, з часу, коли ви тільки починали виготовляти протези, багато чого змінилося, і зараз вже є інші технології. Що зараз вдалося виправити та якими вони зараз є, сучасні протези українські, і, можливо, вони відповідають тим стандартам, які є у світі. Будь ласка, з кого почнемо? Я працюю, давайте, пані Ірин, так. Працюю в цій сфері з 2016 року, і набагато чого змінилося, бо якщо ми з 2014 року мали якісь десятки мінно-вибухових травм, то зараз маємо цивільних і військових сотнями, щоб не казати, кількості тисяч постраждалих. І завдяки нашим партнерам Протез Хаб, організація, яка займається підтримкою протезування в Україні, раніше так і називався проєкт «Підтримка протезування в Україні», вони подивилися на те, що неможливо вивезти всіх постраждалих за кордон. І потрібно розвивати саме галузь протезування в Україні. І почали вивозити протезистів, фахівців, надавати не тільки знання, але й технології, матеріали, обладнання. І зараз ми можемо сказати, що протезування в Україні, воно на рівні зі світовим. Це вже точно. І як взагалі можна порівняти? Чи є відгуки, чи є відгуки самих пацієнтів, тому що ми від кого ж можемо це дізнатися? Лише від тих людей, які користуються протезами? Дуже багато спекуляцій з цього, але ми повинні розуміти, що первинне протезування, воно має бути під наглядом фахівців. Це не так, що один раз поїхали на тиждень, зробили протез і забули. Протез потребує підгонки, кукса змінює свої об'єми. Тобто приймальна гільза за перший рік життя з протезом може бути змінена там 5-7 разів, бо йде атрофія і спадає набряк. Тому навіть самі гарні там напівфабрикати, вони не будуть працювати, якщо приймальна гільза завелика. І якісь моменти корекції також протезист повинен бути на зв'язку з пацієнтом, а не так, не вийде, навіть якщо це і не первинне протезування зробити, протези забути. Тобто весь час якісь коригування є, налаштування, заміни, ремонти. Тому казати, що ті, хто поїхали за кордон, вони все одно звертаються на наші тут підприємства вже за ремонтами, налаштуваннями, за підгонками. Так. Угу. Але от як якось було прийнято вважати, що нібито за кордоном протези були кращими. Чи це справді так, пані Мар'яна? Я вам можу сказати, що з 2014 року протезування в Україні дійсно на такому високому рівні, що ті пацієнти, які просто поїхали навіть відпочивати за кордон на протезах, вироблених в Україні, і заходили, бачили підприємства, інші протезування, вони в захваті, як вміють українські фахівці працювати завдяки навчанню, які проходили з 17-го року в Україні, протезисти в Україну приїжджали навчати протез хаб, який Ірина оголосила. Знання масштабні в протезистів. Я можу сказати, що коли буде перемога з нашої сторони, що Україна буде теж навчати, тому що в нас великий вже досвід, на жаль, великий досвід у протезуванні. Виготовляються зараз протези як для цивільних, так і для військових. І потреби ті, які зараз є, вони збільшуються, на жаль, ми розуміємо це. Не будемо називати тут цифри, справді, з тих зрозумілих причин, але все ж дитячі протези, протези для цивільних та протези для військових. Чим вони відрізняються між собою? І ось як налаштований зараз процес до виробництва будь-яких протезів за будь-якими потребами? Будь ласка, пані Ірина. Зараз Міністерство соціальної політики підтримує всіляку галузь протезування, фінансує, 100% покриває
і реабілітацію, і протезування, і не тільки протезування, а й обслуговування, подальше обслуговування, гарантійне та післягарантійне ремонтування протезного виробу. І щоб розуміти, да, якість протезування, всі напівфабрикати закордонні. В Україні виготовляється лише приймальна гільза, але гарно зроблена приймальна гільза і є в основному успіх протезування, тобто наскільки вона підігнана, і це може бути лише при взаємодії пацієнт-протезист. І треба розуміти, піднімати питання на тому, щоб протезист знаходився у доступності до пацієнта. Тобто, все-таки територіальне розміщення протезного центру, воно дуже важливе. Також важлива допротезна та післяпротезна реабілітація. У нас в наших містах України, мабуть, в кожному місті є ті центри, куди люди можуть звернутися за підгонкою протезів. Так, пані Мар'яна? Виробництв в Україні більше 40 підприємств. Людина може звернутися абсолютно в будь-яке місце, навіть якщо він проживає у Дніпрі, він може поїхати в інше місто на протезування, але він повинен зрозуміти, що головне для нього – протезуватись там, де він проживає, щоб завжди якийсь момент корекції, якісь питання, десь коригування, це не була проблема йому в доступі, щоб була можливість йому приїхати до свого фахівця, свого протезиста, і налагодити все. Але, знову ж таки, в Україні безкоштовно він протезується у будь-якому місці. Усі? Усі, абсолютно зараз. Усі. Абсолютно усі. Держава повністю компенсує підприємствам вироби протезно-ортопедичні, тому абсолютно все безкоштовно, протезування та реабілітація. Якщо ми бачимо збори на протезування, якщо ми бачимо зараз, і, до речі, їх немало, то про що це може свідчити? Будь ласка. Є питання, тобто на цивільних виділяється одна сума на протезування, на військових ця сума може бути збільшена втричі, бо ми розуміємо, що це все ж таки вироби підвищеної функціональності. Зараз іноді, коли це подвійна висока ампутація верхніх кінцівок, можливо, буває суми замало. Тобто, коли ми говоримо про подвійну верхню ампутацію, вкрай важливо повернути людині функціонал. Тут може бути питання, що якоїсь суми недостатньо, але це не кожен випадок, далеко не кожен випадок, це можливо до 5%, але тоді є можливість від наших закордонних партнерів, да, отримати на благодійній основі якісь напівфабрикати, або тоді якісь благодійні фонди дозбирають цю суму, але наголошую, що в основному на 95% випадків протезувань вистачає достатньо граничної суми. І зараз Міністерство соціальної політики, воно переглядає граничні ціни. Ми розуміємо, що є десь якийсь момент, да, що ці граничні ціни були там давно занижені чи якось, але зараз дуже адекватно йде перегляд цих цін. І взагалі, скажімо, Україна не була, да, готова до такої кількості постраждалих, але йде адекватне фінансування. Тобто, а звідки фінансування? Державна, держава. Повністю покривають. Так, так само і забезпечення протезами, реабілітацію також. Да. Так само важлива реабілітація у гострому періоді. Тобто, якщо раніше чекали якогось загоєння кукси, зараз протезист бачить пацієнта на 3-4 день після ампутації, розповідає про вправи, які він має робити, розповідає про компресійну терапію, про підготовку кукси до протезування, бо це в рази підвищує якість протезування. Іноді, коли стоїть питання реампутації, до мультидисциплінарних команд зараз запрошують фахівців з протезування, щоб запитати рівень, да, наскільки це можливо зберегти втрачену кінцівку. Зараз всі відомства, вони працюють на один результат – це максимальне відновлення. Ми розуміємо, що зараз така кількість травмованих в суспільстві, і зараз не говориться про їх інвалідізацію якусь, а є повернення до активного життя. І це з перших днів відбувається в команді. Наскільки можливо повернути людину до повноцінного життя? Протез в цілому ніколи не замінить здорову кінцівку, яким він не був. Але на 90% можна людину завдяки якісному протезу повернути до повноцінного життя. Це реалії
протезування, щоб як би не описували протези. Якщо потрібно, наприклад, електронне управління, і в людини немає можливості, наприклад, там втрата багатьох кінцівок, ну, тобто ми можемо говорити зараз не про одну, не про дві, так? То в такому випадку, якщо складні випадки, чи може людина скористатися таким протезом, який буде спеціально для неї розроблений і оснащений усіма новітніми технологіями, які є зараз у світі? Наразі в Україні протезування, я казала, вже на високому рівні. І в першу чергу підприємства та протезисти, коли вже починають працювати з пацієнтом, вони проходять тестування, яке підбирається якісна комплектація для повноцінного протезування, да, для пацієнта. І наразі Ірина, як інженерка-протезистка, вона первинного протезування, вона може скоригувати, розповісти людині, як це. Не завжди потрібен первинний протез, це сразу електронний. Людині потрібно навчитися і сформувати свою куксу для протезування вірно. Це йде час. Але згодом людина може вже і на верхню кінцівку отримувати біонічний протез, на нижню кінцівку електронний вузол. Але це йде згодом, Також тоді, вже коли людина починає адаптуватися, це так, вже період процесом. На рахунок цього є пацієнти обізнані, які дивляться багато роліків в інтернеті, які приходять вже з конкретними запитами. Але ж все-таки опитування показує, да, я працюю з цими напівфабрикатами і 100% підберу краще, але можу на примірювання дати спробувати, да, декілька колінних вузлів або там декілька стоп для порівняння. І зачасту я чую там, так, ви були праві. Але треба розуміти, що коли ми встановлюємо, наприклад, там той же гідравлічний або пневматичний колінний вузол, то його налаштування роблю я. В електронному, да, там може робити смартфон. Вже є в Україні такі там електронні колінні вузли, які лізуть в граничну ціну, які ми можемо піти на зустріч поставити. Але для пацієнта головне досвідчений протезист. Але не та, де там марка колінного вузла, яка буде на ньому написана, бо саме ми підбираємо конкретно під пацієнта, під його фізичний стан, під стан його м'язів, під запити, що він буде в тому протезі робити, чи то водотривке коліно, чи воно там брудотривке, чи воно... А якщо все зразу, бо ми ж, коли людина просто живе, вона ж бігає і стрибає, і десь це... може потрапити ні, під дощ, і під це... що завгодно. Так, це... ні, волога, тривкі всі напівфабрикати, але є ті, в яких можна занурюватися в воду. А на рахунок бігає, це є конкретно бігові протези, і це вже трохи інша, да, стезя, це трохи інші девайси, конкретно для спорту, як для верхніх розробляються, так і для нижніх, це бігові, да, протези. Тобто ходити в них, ходити в одних, а бігати в інших? Так, і купатися в третіх. А, і купатися в третіх. Так, тобто в людини так. може бути декілька видів протезів. Їх потрібно бути декілька. Ось, так. Як тоді з програмою безкоштовного фінансування такої кількості протезів? Чи буде вона працювати? Вона і працює. І працює. Вона тобто працювала, людина може декілька. І до 14-го року вона працювала. Завжди пацієнти отримували модульний протез, протез для купання абсолютно безкоштовно. Згодом після початку війни, на жаль, почали збільшуватися побажання пацієнтів, які хочуть бігати, приймати участь в спортивних змаганнях, ігри нескорених. І такі пацієнти отримують безкоштовно спортивні протези. Але для цього їм потрібно трошки інші документи зібрати. Це те, що вони знаходяться в спортивних організаціях, відносяться до, може, паралімпійської збірної. Тобто, ну, офіційний документ, що людина так. займається спортом. Так. Чи їй потрібен так. такий протез? Спортивний. Такого так, виду протез. Так. Є реабілітаційні центри при кожному підприємстві, або майже при кожному, де людина може зробити повну адаптацію. Які працюють там фахівці, чи можуть вони повністю втілити у життя оті мрії людини, яка втратила усе для того, щоб вона могла повноцінно жити? В Україні зараз дуже багато підприємств, є державні, є приватні. Але перше, на що має звернути увагу пацієнт, це на те, які послуги надає підприємство, який досвід у його фахівців.
100% держава всі протезні вироби та відшкодовує. Але треба зрозуміти, чи на цьому підприємстві будуть обслуговувати. Тобто є такі приватні, да, які вмовляють там пацієнтів похилого віку, що вам привезуть протез додому. Про ніяке первинне протезування і протез додому не може йти просто й мови. Чому? Тому що це виріб складний, да, який має відтворити втрачену кінцівку. Це по-перше. Да, сам процес його підгонки, він потребує майстерні, він потребує, да, виробничого цеху. Це по-перше. По-друге, саме протезист і фізичний терапевт або там фахівець з реабілітації, вони роблять разом перші кроки. Да? Вони вчать вдівати протез, знімати протез. Вони вчать, як правильно там підніматися по сходинках безпечно. Якщо ти впав, як правильно підводитись. Всі ці моменти вони відпрацьовуються в команді, і казати про те, що ми вам привеземо протез додому, і ви там якось навчитеся самі. Ну, тобто, і не йде мова про те, що цей протезист буде постійно приїздити додому кожного дня. Зараз держава створює мультидисциплінарні команди, де протезист вже входить на момент ампутації та в лікарню. Але також іноді ми даємо для приполітравми, іноді даємо учбовий перший протез, даємо для ранньої вертикалізації. Да? Але все одно це має бути під пильним оком фахівця, а не якось там на самоті. Звичайно, тут безперечно треба дуже ретельно розібратися у цьому питанні, і люди, яким потрібно відновити усі функції організму, вони, звичайно, повинні розібратися у тому, які є спеціалісти, де саме їм дадуть первинну допомогу, де будуть слідкувати за станом їхнього здоров'я, якщо будуть якісь зміни. І взагалі сьогодні ми багато про що поговорили в нашому ефірі. Ми знаємо, що в Україні виготовляється та капсула, яка може справді підігнатися під ваші потреби. І добре, що є у нас зараз фахівці, які можуть у цьому допомогти. І, на жаль, ми маємо, але маємо такий вже добрий досвід. В Україні є також, неодноразово ми сьогодні казали про наших партнерів, про ТС Хаб. Це організація, яка створила такий портал інформаційний, що робити пацієнту від моменту ампутації до отримання протезу, де зібрані всі назви протезних підприємств, де є відгуки пацієнтів, які протезувалися на цих підприємствах, де є види, різновиди протезів, де можна почитати про різновиди стоп, колін, про різновиди протезів для верхніх кінцівок, це міоелектрика, біоніка, кому вони показані, кому вони потрібні. Це такі незаангажовані, без реклами, поради фахівців. Це поради і психолога, це і поради фізичного терапевта, ерготерапевта, це поради протезистів. Повністю все зібрано, класифіковано. Це такий перший україномовний портал. Він безкоштовний. Можна зареєструватися як фахівець, щоб дивитися лекції, можна зареєструватися як пацієнт після ампутації. Так, пані Мар'яно, людей багато зараз звертається, і кожного дня є ті потреби, які потрібно виконувати. І тут зараз українські спеціалісти працюють на одну мету. Так. Нам потрібно забезпечити якісне життя. От скільки часу проходить на реабілітацію, на те, щоб людина вже повністю відновилася? Це вже буде останнє питання до вас. Ви знаєте, це так індивідуально. Це кожна людина різна. Вид ампутації абсолютно різний. Якщо є у людини супровід. Да, якісь захворювання. Це дуже індивідуально. Це може йти від місяця до півроку. Але все залежить від людини. В першу чергу, якщо вона хоче це, це буде якісний протезист. І бажання пацієнта – це завжди 100% результат. На жаль, є багато випадків, коли хлопці, не пропрацювавши з психологами, наприклад, вони втратили жагу до життя, то який би йому протез не надали, як би з ним не займалися, йому потрібна жага до життя. І тому ми, як фахівці, ми на одну справу працюємо. Ми зовсім на даний момент не конкуренти. В Україні дуже багато класних фахівців. І тому і пацієнти повинні теж трохи бути обізнані для себе. Ми цьому допомагаємо. Ми консультуємо, незважаючи на те, куди пацієнт піде протезуватись, ви завжди можете подзвонити на консультацію, просто побалакати. Ми розкажемо від початку до кінця, як це буде працювати.
Так, все залежить від загальний результат, залежить від бажання пацієнта, від можливостей, які є зараз в Україні. Ми бачимо, що вони є, і від тієї команди, яка може спрацювати. Це 100%, але по нижніх можемо задовільнити повністю, а по верхніх, який би прекрасний протез не був, все-таки тактильні відчуття неможливо нічим замінити. Верхня кінцівка, дрібна моторика, і от коли людина навіть там міоелектрика робиш, він каже, я бачу, що я підіймаю стакан, не відчуваю, що я його підіймаю. Тобто якесь таке невеличке розчарування. Хлопці такі, вони дружаться і з крюками, і з хуками, все роблять. Але якийсь момент оцих очікувань від протезування, це також, можливо, справа протезиста надати достовірну інформацію. Щоб не було потім такої шкоди, що так, і розчарування, що я хотів, але я не зміг. Ну, з верхніми кінцівками, воно потім проходить при працюванні, там, навичок і всього, воно потім проходить, але це якесь очікування, да, що воно поверне. Ми все ж таки говоримо про те, що зараз ці травми в молодих хлопців, дівчат, в дуже юних. Все одно, як би там не було, якщо вже така біда є, то по максимуму потрібно скористатися усім, що можуть запропонувати наші фахівці, і вийти вже на той рівень з можливого взяти все. Так, це 100%. А ще я хочу сказати, що великий плюс – це коли пацієнт приходить на протезне підприємство, і він бачить інших на різних етапах, хто вже… На різних етапах інших, хто вже там добре ходить, в кого вже основний протез, хто вже там може їздити на велосипеді, на мотоциклі. Так. Вони бачать, що ампутація – це не кінець життя, що все можливо, що хлопці все роблять, да, дівчата все роблять. І зараз протези вони естетично гарні. Ну, тобто, зараз має суспільство прийняти ситуацію, що в нас дуже багато травмованих, дуже багато травмованої молоді. Тому маємо цю безбар'єрність, яку її зараз створюють, цей простір безбар'єрний, він має бути не тільки в фізичному просторі, психологічно це також важливо. Це такі ж молоді, активні люди, які все можуть робити з протезами. Я вам дуже дякую, що сьогодні ви були з нами, надали інформацію, яка допоможе людям знати, що є в Україні, розбиратися у ситуації, знати, що можна все зробити безкоштовно. І, звичайно ж, не втрачати віру та надію у те, що життя продовжується. І життя потрібно зробити якомога якісніше. Так, дякую. Це дуже важливо. А ми зустрінемося за декілька хвилин.